Вітаю! Як завжди у цій порі програма «Тема дня». З 1 січня набули чинності зміни до Податкового кодексу, згідно з яким в Україні туристичний збір визначається за новими правилами. Що зміниться для подорожуючих та як вплине на розвиток туризму на Закарпатті, відповість нашого гостя. Заступниця директора департаменту, начальниця управління туризму та курортів Закарпатської облдержадміністрації Любов Когуч. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Отож, 1 січня туристичний збір визначатиметься за новими правилами. Чи вважаєте ви доцільними такі нововведення? Перш за все, що таке туристичний збір? Це місцевий податок, який сплачується до місцевих бюджетів, відповідно до місцевих бюджетів сільських, селищних рад, міст та об'єднаних територіальних громад. Податок до 1 січня він визначався як 0,5 або 1% від вартості місця номера проживання, так, від вартості, скільки коштує номер в готелі. Ставка податку на сьогоднішній день відповідно до податкового кодексу до в'їзних туристів до 5% може встановити, а для туристів внутрішніх – до 0,5% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2019 року. Сьогодні це 4173 гривні. Відповідно, якщо ставка податку буде встановлена на рівні 0,5%, це виходить біля 20 гривень. Якщо максимальна ставка 5%, це може досягнути до 208 гривень. Тобто це суттєво, тому що у нас деякі номера в готелях або, скоріше всього, в хостелах навіть менше коштують, ніж податок. Отож, не від вартості житла, а від мінімальної заробітної плати тепер залежатиме ставка туристичного збору. При цьому тепер іноземцям туристичний податок обійдеться дорожче, ніж українцям. Хто і як встановлюватиме, розкажуть наші колеги із UA Першого. Прошу. Одеса, хостел «П'ятниця». Вартість двомісного номера тут від 400 гривень, койкомісце в кімнаті коштує від 150. Власник цього та ще більше як 20 хостелів і готелів в Одесі Артур Лупашко розповідає, як із новим податком можуть змінитися ціни. Наприклад, навіть в Одесі є гостели з ціною 70 гривень за добу. Якщо на міській сесії проголосують за 2% для іноземного туриста, то податок цей буде близько 80-90 гривень. І він буде більшим за вартість проживання. З нового року туристичний податок в Україні фіксований і залежить від розміру мінімальної зарплати, а не від вартості проживання, як раніше. Тобто мешканці п'ятизіркового готелю і хостелу заплатять однаково. Стягуватимуть податок із тих, хто орендує квартиру, приватний будинок чи місце в кемпінгу. Але з іноземців і українців вираховуватимуть по-різному. Крім того, податок подобовий і не з номера, а з кожної особи, яка в цьому номері мешкає. За законом, ставка податку для громадян України не може перевищувати 0,5% від мінімальної зарплатні, для іноземців вона у 10 разів більша – до 5%. Але може змінюватися, бо яким буде цей відсоток, вирішуватимуть міські ради. В Івано-Франківську депутати вже проголосували за ставку 0,3 для українців. Це трохи більше, ніж 12 гривень, і 1% – приблизно 40 гривень для іноземців. Раніше сума податку залежала від плати за проживання. Якщо вартість номера в готелі, наприклад, 5 тисяч гривень за 5 діб, турист мав доплатити 50 гривень податку. Тепер ціна залежатиме і від кількості людей в номері. Наприклад, двоє українців, які приїхали до Івано-Франківська на 5 днів, заплатять трохи більш як 125 гривень податку, а двоє іноземців – понад 400. Автор поправок до закону про туристичний збір – депутат Верховної Ради Антон Яценко. Він каже, мета нововведень – збільшити надходження від туризму до міських бюджетів. От, наприклад, місто Києва, хочу сказати. Рахували, якщо два лише взяти готелі, наприклад, готель «Турист» і готель «Салют», вони давали спільно десь приблизно до 300 тисяч гривень на рік. Зараз вони будуть давати майже 2 мільйони гривень на рік. І це дуже добре. Так, це стосується і хостелів для іноземців, це стосується і квартири, коли приїжджають псевдоготелі. Знаєте, він готелем не називається, але
фактично надає послуги готелю. Депутати Верховної Ради декларують владні структури, що мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець він сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Адвокат Роман Марченко вважає, що податок для українців та іноземців має бути однаковим, а податки для різних категорій готелів, навпаки, мають відрізнятися. Пояснює, чому. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4-5-зіркові готелі, а, наприклад, там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Туристичний податок у готелях сплачують у різних країнах світу, він здебільшого залежить від ціни за проживання. У містах України, де податку поки що не узгодили, відповідно до податкового кодексу, туристи можуть платити за старими правилами, каже адвокат Роман Марченко, тобто від 0,5% до 1% від вартості проживання. Яка ваша позиція стосовно цього, що туристичний збір, тобто сума з туристичного збіра для іноземця для українця буде різнитися? Ну, по-перше, це якби дискримінація прав і свобод громадянина. Тобто я вважаю, що туристичний збір, податок повинен бути однаковим як для внутрішнього туриста, так і для зовнішнього. А чи можна сказати стосовно цього, що туристичний збір буде однаковий також як для хостелів, так і для п'ятизіркових готелів? Ну, це якби не зовсім правильно, і в більшості країнах навіть теж туристичний збір справляється з вартості номера. Чому? Тому що вартість туристичного збору може суттєво впливати на вартість номера, тобто в структурі витрат для туриста це може бути накладно. А для тих, як де визначатися туристичний збір або ставка туристичного збору для тих, хто орендує квартиру або ж будинок, та хто буде визначати цю ставку? Знову ж таки, в законодавстві тепер зазначено, що туристичний збір сплачують і при проживанні в будинках, прибудовах, квартирах орендованих і згідно законодавства за добу проживання. Тобто чекаємо ще на більше роз'яснення стосовно того, якщо орендувати квартири на довший період, так? Тому що якщо це короткострокове, то воно зрозуміло. Не можемо опустити такі моменти, як стосуватиметься туристичний збір туристів, наприклад, які поселяються в один номер. Вони будуть платити по-різному, чи один туристичний збір буде з них зніматися? Законодавство визначає, що платником є громадянин України, особа без громадянства або іноземець. Відповідно, це платник одна людина, і вона сплачує тільки за себе. Якщо навіть це заселяється сім'я в кількості трьох людей, і ставка податку 0,5% – це біля 20 гривень, так, то загальна сума буде становити 60 гривень. Відомо, що досі туристичний збір сплачували всі категорії осіб. Згідно з цими нововведеннями, зараз є певний перелік осіб, котрі не сплачуватимуть туристичний збір. Чи можете назвати цю категорію осіб? Ну, був такий перелік і раніше, просто він тепер трішки доповнився. І туристичний збір не сплачують. Це, по-перше, ветерани війни, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, ті, хто постійно проживають на певній адміністративній території. Також це особи, які прибули за путівками на лікування, оздоровлення, відпочинок, діти до 18 років, а також дитячо-профілактичні, фізкультурно-оздоровчі та санаторно-курортні заклади. І, звісно, не платять туристичний збір – це
особи першої, другої спорідненості, в кого вони проживають. Тобто гості, якщо приїхали, не потрібно за них платити туристичний збір. Ось ви раніше говорили про те, що сума туристичного збору буде визначатися на рівні місцевому, або ж це сільські ради, або ж міські ради. Чи може якийсь департамент визначати або коригувати цю ставку туристичного збору? Ми як департамент не можемо якось їм вказувати, тому що рішення органу місцевого самоврядування – це колегіальне рішення, і коли вони формують бюджет, вони визначають свою дохідну частину, за рахунок чого буде формуватися саме дохідна частина. І вже виходячи з показників, місцевий орган приймає рішення, ну а депутати вже більшістю голосів його теж приймають. Отож, в обласному центрі, за словами прес-секретаря Ужгородської міської ради Алли Кохан, сума туристичного збору міста будуть визначатись завтра, 18 січня, на черговій сесії Ужгородської міської ради. Отож, питання до вас. Чи є вже, можливо, якісь регіони або ж, можливо, десь на Закарпатті, що визначили вже суму туристичного збору? На сьогодні туристичний збір вже встановлено у таких містах, як Полтава та Львів. Їхня ставка 0,5%. У нас в Закарпатті встановлено вже в місті Мукачево для внутрішнього туриста це 0,3% і для іноземного 0,5% і для іноземного 0,6%. Тобто ми бачимо несуттєво. Різниця 3-4 гривні. Тобто не суттєво зробили таку суму туристичного збору для іноземців та для українця. Давайте повернімось до попередніх років. І ми бачимо зараз на наших екранах інфографіку про те, що демонструє нам, де отримана сума туристичного збору в області є найбільша, а де найменша. І бачимо такі, як Берегівський район та Полянська ОТГ є лідерами. На вашу думку, чим це пояснюється, що саме ці регіони, ці краї Закарпаття, так, вони є лідерами? Перш за все, як в Поляні, так і в Берегівському районі, а це особливо такі села, як Косино, там є унікальні оздоровчі рекреаційні ресурси, термальні мінеральні води. І населення, як і України, так і іноземці, давно вже чули про цілющі властивості цих вод. І багато хто, інколи навіть туристи, роками приїжджають на оздоровлення в санаторно-лікувальних закладах. Відповідно, і номерний фонд на цих територіях якби значний. Тож люди приїжджають туди як літом, так осінню, весною чи зимою, тому що покупатися можна у нас в термальних водах навіть взимку під відкритим небом. І часто це поєднують взимку, так, можуть до обіду десь покататися на лижах, проїхатись декілька кілометрів і вже вечором прийняти ці ж ванни. Отож, ми поспілкувалися, і ми вже раніше зазначали, що однією із лідерів за зібраною сумою туристичного збору є Полянська ОТГ. Ми поспілкувалися із головою Полянської ОТГ Іваном Дрогобецьким. Скільки туристів було відвідано минулого року та яку суму було зібрано, давайте послухаємо. Туристичний збір поступає 100% у місцевий бюджет і направляється рішенням сесії сільської ради на розвиток інфраструктури тої ж території, на якій приїжджають ті туристи. Приблизно до 5-6 тисяч туристів приїздило, які сплатили туристичний збір. В загальному ми зібрали біля 750 тисяч гривень, але плануємо мінімум 1,5 мільйона в цьому році мати. На сьогоднішній день у Поляні за кожен день перебування на території Полянської сільської ради у будь-якому готелі 20 гривень, 80 копійок за кожен день. В зв'язку з внесеними змінами, то однозначно туристичний збір ми очікуємо, як мінімум у 2 рази буде більше. Ми маємо зараз працювати над тим, щоб затягувати сюди іноземних туристів. Ціна питання не має бути, чи то іноземний турист, чи то не. –
Отож, як ми почули, за словами Івана Другобацького, щоб Полянські ОТГ не змінили суму туристичного збору. Проте минулогорічні кошти витрачали саме на розвиток інфраструктури об'єднаної громади. Скажіть, чи визначає місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування визначають, куди залучати ці кошти самостійно, чи ж вони з кимось согласовують це питання? Наразі туристичний збір – це місцевий податок, який сплачується до місцевого бюджету, до загального фонду. Ці кошти не мають цільового спеціального призначення, і вони можуть бути місцевою радою спрямовані на їхній розсуд, виходячи з потреб або з інших міркувань. Враховуючи те, що туристичний збір в Закарпатській області один із найбільших по Україні, якщо минулого року було 2 мільйони 900 тисяч, то цього року 3 мільйони 800 тисяч, це на 30% більше. Обласна влада, враховуючи те, що туризм – це перспективна галузь для розвитку в Закарпатській області, так сказати, компенсує оці сплачені кошти. І з обласного бюджету фінансується програма розвитку туризму та курортів на 2016-2020 роки. Обсяг фінансування передбачено приблизно в такому ж обсязі, який ми очікуємо отримати від туристичного збору. Тобто, якщо минулого року так у нас було 2 мільйони 900 гривень, то у нас по програмі було виділено 3 мільйони гривень. Якщо на наступний рік 4 мільйони 540 гривень. А тож, куди саме залучатимуть ті кошти? Саме ті кошти, які передбачені для реалізації програми розвитку і туризму, перш за все, вони будуть спрямовуватись на розвиток туристично-транспортної інфраструктури і туристичної. Це таке, як маркування пішохідних маршрутів. Так, у нас дуже багато туристів полюбляють ходити в гори, тим більше наші Карпати, вони такі сприятливі для пішохідного активного туризму. Але в них легко загубитися, особливо тим, хто приїжджає. Тож ми маркуємо туристичні шляхи. Це встановлення туристичних знаків типу 553, дорожні знаки. Вони вказують кілометраж до розміщення історичних культурних об'єктів. І ще зараз реалізується проєкт, в яким буде передбачено встановлення 7 стоянок вздовж автомобільних доріг для туристів та 4 майданчиків оглядових. Ви говорили про те, що минулого року було виділено кошти саме на розвиток туризму на Закарпатті. Що бачалося зробити за ці кошти та що вдалося реалізувати? Знову ж таки, туристичних маршрутів було промарковано 98,3 кілометри. Було здійснено, популяризовано наш туристичний продукт шляхом участі у різних виставкових заходах всеукраїнських. Проведено туристичний міжнародну виставку «Ярмарок Тур Євроцентр», яка в нас уже в області була 17-та, де суб'єкти в сфері туризму представляють свій туристичний потенціал, як і з України, так і іноземці. У нас були з Угорщини, Чехії, Словаччини. І це свого роду бізнес-майданчик, де суб'єкти господарювання знаходять контакти зацікавлених для подальшого розвитку свого бізнесу. І ще у нас, оскільки 2019 рік – це рік якості в сфері надання послуг, у нас здійснювалася підготовка фахівців туристичного супроводу, або як їх ще називають гіди, екскурсоводи на базі вищого навчального закладу Ужгородський національний університет. А також проводилися семінари для адміністраторів готелів, для того, щоб оскільки згідно моніторингового дослідження не всі ті, хто працюють в сфері надання послуг, мають відповідну освіту.
Ось ми раніше згадували про те, що лідером за зібраною сумою туристичного збору являється Бергівський район та Полянська ОТГ. Проте аутсайдерами є Тячівський район, місто ЧОП, Перечинська ОТГ. На вашу думку, чим це спричинено? Перш за все, на даних територіях має бути створений хороший туристичний продукт, який би міг зацікавити туриста, і зацікавити туриста не на один день, а на два, на три, щоб турист приїхав, йому сподобалось, він щоб не міг охопити за один день, подивитися туристичні різні місця, десь відпочити, а щоб була причина залишитися ще. І відповідно потрібно буде десь йому переночувати, тоді ж людина залишається, сплачує туристичний збір і... До якого періоду часу повинні міські ради, сільські ради визначити ставку туристичного збору? Вони зацікавлені зробити це якшвидше, тому що тоді будуть швидше поступати кошти до бюджету. Але знову ж таки, такі рішення приймаються сесіями, а сесії відбуваються коли там раз в місяць, раз в два місяці, в кого як по необхідності. А можете сказати, яку суму вдалося зібрати все ж таки минулого року за туристичний збір? Минулого року ми зібрали 3 мільйони 800 тисяч гривень. А хто повинен нести контроль за збиранням туристичного збору? Наразі питання контролю, знову ж таки, вирішується, але в першу чергу мають бути зацікавлені це і органи місцевого самоврядування, тому що це надходження до дохідної частини бюджету, і фіскальна служба, оскільки це їхні, якби, сфера діяльності. На вашу думку, чи зміниться, згідно з цими нововведеннями, кількість туристів на Закарпатті, або ще вплине це на цінову політику готелів, хостелів на Закарпатті? Ну, оскільки туристичний збір – це окремий платіж незалежно від вартості готелю, тобто від вартості проживання, то може не змінитися. На вартість можуть вплинути інші фактори, чинники. Так, здебільшого це постійні витрати і змінні витрати, ріст заробітної плати, ріст комунальних послуг. А стосовно цього, чи вплине на кількість туристів на Закарпатті? На кількість, якщо відсоткова ставка буде висока, то, наприклад, для того ж іноземного туриста, так, якщо поставлять 5% чи навіть 3%, то іноземний турист може задуматися на рахунок, чи варто такі кошти платити. Але з другої сторони, у нас переваги для іноземців те, що і інші послуги у нас порівняно з європейськими цінами дещо дешевші. Отож, наш ефір завершується. Давайте підсумуємо все ж таки, які нововведення відбулися з 1 січня цього року в Податковому кодексі. В Податковому кодексі відбулися зміни щодо туристичного збору, змінилася ставка оподаткування, додавилось суб'єкти, які звільнені від оподаткування, так більше роз'яснено. З'явилися нові, більш уточнено місця проживання, так що це вже можуть бути і будинки, і квартири, що це пристройки. Дякую вам за ефір, дякую, що долучилися до нашої розмови. А нашим глядачам я нагадаю про те, що з 1 січня відбулися зміни у податковому кодексі щодо туристичного збору. Яка ставка туристичному збору буде визначатися саме на рівні місцевих рад та сільських рад? На сьогодні в мене все. Всім вдалого вечора.